Не економічним фронтом єдиним. Одне з підприємств Дніпропетровщини тримає ще й фронт енергетичний. Тут не тільки продовжують виготовляти обладнання і ремонтувати електродвигуни, а ще й заощаджують дорогоцінну нині електроенергію. Як це вдається і чи позначається на виробничих процесах – далі в сюжеті. Вже майже чверть століття на цьому підприємстві ремонтують двигуни, а ще виготовляють деталі та комплектуючі. Спочатку Великої війни робота тут не припинялась, а після терору окупантами енергетичної інфраструктури почали ще й заощаджувати електроенергію. Після закінчення роботи проходить відключення електроенергії по всьому периметру. Охоронець обстежує всю територію, контролює, щоб кругом була виключена електроенергія. Для заощадження цінних кіловатів на підприємстві змінили робочий графік. Тепер зміна до 16-ї. У цей час приміщення освітлює сонце. Зараз на кожному робочому місці індивідуальні підсвітки. Намагаються обходитись і без зовнішнього освітлення. На жаль, ми не можемо зупинити наші токарні верстати або фрезерні верстати, тому що потрібно виробляти деталі. Але є в нас таке технологічне обладнання, як пічі. І якщо раніше ми могли поставити один-два двигуни туди там, для виробничого процесу, то, на жаль, зараз ми змушені зробити так, щоб, може, їх було 4-5. Економія електроенергії дещо сповільнює робочий процес, зізнаються на підприємстві. Однак допомагає балансувати енергетичну систему країни. Заради перемоги готові терпіти ще не один день, так. Я думаю, все буде Україна. Потерпимо. Це таке. Це робочий режим. Ми повинні допомагати країні, як можемо, так і в енергетичній сфері. У режимі економії підприємство працює менше місяця. Однак вже встигли заощадити 15% електроенергії порівняно з попередніми місяцями. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».